Не закінчили ганьбитися в Україні, рухаються далі, зібрались в Молдову. Британське видання The Times пише, що Росія збирається напасти на наших південних сусідів. Посилається на свої джерела в українській розвідці, які стверджують, що Кремль вже ухвалив відповідне рішення. І російські загарбники повторять донбаський сценарій, визнають незалежність Придністров'я і заохочують приєднати до Росії.